Що стосується закладів професійно-технічної і вищої освіти. Навесні, коли у нас працювала комісія Міністерства охорони здоров'я, йшла мова, велась про те, що потрібно буде все ж таки провести моніторинг і вирішити питання щодо вакцинації студентів, учнів професійно-технічних навчальних закладів, коледжів. На сьогоднішній день розмови про саме обов'язковість вакцинації чи надання якихось довідок при зарахуванні на перший курс студентів, які вже навчаються поселення в гуртожитки, мова поки що не велася.